поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Із старшим солдатом Дуганом Федором, воїном військової частини А4436, попрощалися в селищі міського типу Глибока. Солдату Пендещуку Сергію, воїну військової частини А7284, який передчасно помер, останню шану віддали в селі Шубранець. Вічна пам'ять та слава героям! Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам!